оце одружуватися. Сам поруч із ним на батьківське місце за столом сяду. Як-не-як, а усі ці роки я йому за опікуна був. І зараз не відмовлюся, зроблю хлопцю гарне весілля. А ти допоможеш. Крапка. Спочатку хотіли у клубі розгулятися, та до Рокитного саме цирк приїхав. І Тарас Петрович з хлопцями стоку за день розчистили захаращене стьопчене подвір'я і побудували на ньому справжнє весілля-шатро з брезентовим тентом. Німець і сам допомагав. Навіть подобалося йому це, бо усе підправляв за хлопцями, а ті жартували. Та ти, Стьопко, уїдливий, наче й справді німець. Один раз женюся, бурмотів у відповідь. Упередень весілля продавщиця сільпо виклала перед Стьопкою на прилавок вовняний чеський костюм і сказала: «Від себе відірвала, бери німцю». «Дякую», розчулився. Ішов Рокитним додому з костюмом та парою міцних шкіряних черевиків. І думки роєм. Оце жив-жив, майже до 30 років дожив. Здається, кожну собаку в Рокитному знав. А якось не довелося з односельчанами близько зійтися. Усе сам по собі. І Маруся. А от надумав женитись, так усе село йому... Хто слово добре, хто допомогу, і від серця наче німець їм рідна кровина. Марусю згадав: «А я тебе оженю, Стьопко, рівні будемо». Бач, і тут вона намалювалася, рівні. «Побачимо», подумав, у двір зайшов. «Стьопочко, де ж ти так довго був?» Тетянчин голосочок тоненький. «Якби не той твій ніс», зітхнув подумки. Окуляри поправив. «Тетяно, а подивись, ну, гарний я костюм купив, чи не дуже?» «Та, гарний. І костюм, і біла сорочка, і черевики. Вдягнув вперше в житті костюм. Сам себе не впізнав. У піджака плечі підкладні, Стьопка в ньому кремезний і міцний. Тетянка теж не підкачала. Ніна Іванівна доньці власноруч таку сутню злампічила, що рокитнянські дівки за олівці схопилися фасони скопійовувати і точнісінько таку собі пошити, як колись і вони нареченими стануть. Тетянка у двір вийшла, коли Стьопка з хлопцями по неї прийшов, щоб до сільради вести, так усі в дворі й роти пороздявляли. Світиться, аж красивою стала, і ніс той аж ніяк того світа незбагненного не затьмарює. «У щасті й свиня королева!» – буркнув був Микола, та дівки так на нього цвиркнули, що він пельку й стулив. У сільраді за 5 хвилин розписали. Одну хвилину Стьопка червонів і, поправляючи окуляри, шукав місце на папірці, під яким мав засвідчити своїм підписом, що Тетяна тепер дійсно його дружина. Інші 4 хвилини голова сільради Панасюк красиво і розважливо говорив молодим про високу відповідальність молодої сім'ї перед суспільством, країною і Рокитним, щоби, виходить, не борилися, через 9 місяців дисципліновано підвищили такі-сякі демографічні показники і народили малого барбуляка. «Гірко!» – гукнув ще у сільраді нетерплячий Микола. Стьопка цнотливо цмокнув Тетянку в губи, і компанія покотилася до весільного шатра. «Стьопочко, а як мене тепер зватимуть? Барбулячкою чи барбулихою?» – питала щаслива Тетяна, уперше йдучи рідним селом під руку з хлопцем, та ще й неабияким пройдисвітом, а з власним законним чоловіком. «Мабуть, барбулячкою», – розсудив німець. У шатрі ніхто не мовив «добрий вечір», та завзятий Тарас Петрович, як виявилось, і без кодової фрази зміг першу випити за молодих, а потім, як завжди, за моряків, за жінок, за хряка.
ледь пів компанії в загородку до того хряка не потяг. І хоч петущі рокитнянці Тарасового хряка разів 100 бачили, все одно попідхоплювалися, та Ніна Іванівна відчайдушно вхопила старостенка за руку і той вмить навів порядок. «Куди це ви намилилися?» – грімнув. Стьопці найбільше муляло те, що гості раз через раз горлали гірко. Він був змушений вставати і ото без кінця і краю цьомкати Тетянку губи привселюдно. Після п'ятої, коли і ця проблема відпала, і Стьопка ловко підхоплювався, варто лише було комусь крикнути «Ой! Ой!» На важливе засідання спізнився. «А чого це ти, Олексію, забарився?» Стьопка відірвався від молодої і побачив Марусю з Льошкою. Запрошував їх. Звичайно, що запрошував. Тетянка власноруч листівку з голубами підписала, і німець вручив ту листівку Льоші, але біля сільради. Марусі з чоловіком не побачив. У шатро з першою хвилею заповзятих гостей вони не влилися, і Стьопка був, подумав, що Маруся не прийде. Льошка розвів руками, мовляв, так уже сталося. Маруся дивилася німцю в очі, а в руках велика коробка з пишним бантом. «Проходьте, проходьте, гості дорогі», – підхопився Тетянчин батько, – «Ніна Іванівна вмить». На стіл дві чисті тарілки, виделки, чарки. «Штрафна, штрафна!» – загорлав Микола, і ну наливати. «Іди зі своєю штрафною, Маруся йому, дай молодих привітати». Миколу ліктем, а ну, відійшов мені. І до Тетянки зі Стьопкою. Льошка поруч. Стали перед молодими, німець з Тетянкою підвелися. Маруся так поважно головою кивнула. «Дорогі наші Тетяно і Степане, вітаємо вас із законним шлюбом. Живіть 100 років, дітей народіть і...» Замовкла та коробку німцеві в руки. «Тиць, оце подарунок наш». Коробку віддала з Миколиних рук, чарку прийняла, одним ковтком випила, рукою до грудей, безпорадно, розгублено. Стьопка коробку в руках тримає, на Марусю дивиться. «А намисто де? Нема коралів». Виблискує на Марусиних грудях прозоре намисто з гірського кришталю, і через той прозорий холодний блиск, наче й сама Маруся стала прозорою і тьмяною. «Ну, тепер мені наливайте», – чує німець Льощин голос. «Тепер я вітатиму». Чарку підніс вгору. «Ну що, Стьопко?» «І тебе окрутили. Ох те кохання! Хоч скільки від нього бігай, а воно тебе до сільради за комір притягне!» – розсміявся. «Степане, Тетяно, кохання вам міцного, любові красивої та незрадливої, кохання у радості та горі!» Льошка говорив, говорив про любов, а німець бачив, як налилися гнівом Марусині очі. Як недобра, ображена посмішка вразила вуста, як спина вигиналася, підборіддя вище, вище, Стьопка перелякався. Йому здалося, що ще мить, і Маруся вибухне, лясне Льошку по щоці, закричить на усе весільне шатро, та яка там любов, чорти б вас усіх позабирали. Чи ви тут всі сліпі зібралися, їй Богу, нема між німцем і Горбоносою ніякої любові. І не буде, чуєте? Ніколи не буде, ні за що. Стьопка розгублено закліпав оченятами, передав Тетянці велику коробку з пишним бантом і вже був ладен простягнути до Марусі руку, плюнути на всю цю комедію і сказати їй, що хай вона не хвилюється, він її ніколи не покине. Як наштовхнувся поглядом на голі, без червоного коралового намиста Марусині груди і опустив голову.
чого це вона намисто не вдягла. Тому п'ю за молодих, і хай! Льошка випив, огірка до рота вкинув і скривився. Ох, і гірко! Гірко, гірко, загорлали рокетнянці, чарками зазеленчали. Стьопка потягнувся до Тетянки, наштовхнувся на велику коробку, яку та все ще тримала в руках, поцілував, як ото пилюку змахнув, незграбно, нахилившись до нареченої через коробку. «А що у коробці?» – закричали гості. «Тетяно, відкривай уже, потім націлуйтесь». Тетянка з цікавістю зірвала пишний бант, розкрила коробку і не втрималася. «Яка краса!» Гості повитягували шиї. Стьопка і той у коробку зіркнув, хоч боявся, що Маруся утне якесь паскудство. Та ні. У коробці лежав комплект постільної білизни, краси неймовірної, тонкий батист, білий, весь у квітках рожевих, ніжних, мережка по краю. А на тих простирадлах невагомих важке намисто коралове. Тетянка зойкнула, долонькою рота затулила. «Марусю, невже своє намисто віддала?» Маруся брову серпом вигнула. «Чого це? Я свого ще нікому не віддавала». «У місті купили», – Льошка пояснює, а Стьопці очі червоним залило. «Що ж ти твориш, Маруську?» Увесь настрій споганила. І гості тепер німцю дурні та п'яні. І Тетянка носом у щоці яму прокупила. Ніхто з рокетнянців не побачив нічого дивного у поведінці молодого. Усі на власних свайбах такими були. Тільки й здивувалися, що німцевому гонору, бо коли сяюча Тетянка швиденько дістала з коробки важке коралове намисто і вдягла на шию, Стьопка вишкірився і процідив. «Зніми!» – і зіркнув на Марусю гнівно. Маруся з Льошкою сиділи на почесному місці неподалік від молодих, поруч із головою та його жінкою. «Марусю, а що це ти засмучена, як та світла печаль невтішна?» – спитав Старостенко серйозно. Стьопка почув, насторожився. Маруся повільно розправила плечі, всміхнулася до чоловіка, притулилася. «Оце вирішили дитинку завести?» Та так старалися, аж повтомлювалися. Німець почервонів. Старостенко реготнув. Льошку по плечу поплескав. «Старайтеся мені. У нас демографічні показники того кульгають на обидві ноги». Молодим пальцем погрозив. «І ви мені теж старайтеся». Тетянчин батько зрозумів слова голови як наказ до термінового виконання. Підхопився і оголосив. Хай уже молоді йдуть до хати, а то понапиваються і не зможуть, а треба. Німець підхопився аж занадто жваво, і рокетнянці відзначили цей факт веселим гамором за столами. «Ні, ви тільки на бурбуляка погляньте, підскочив як ужалений», – реготали одні. «Та звісно, дочекатися не може», – жартували інші. Тетянка манірно встала з-за столу, прозорою фатою лице затулила. «Якщо хто нам із Степаном на першу шлюбну ніч побажати чогось хоче, то ми...» Замовкла, засоромилася. Ніна Іванівна розгубилася, смикнула доньку за фату. «Це ще що таке?» «Звичай такий, не тутешній. Хочу, щоб у мене на весіллі по-особливому було», – відповіла бібліотекарка. І оце процитувати б змогла уривок з любовного роману, де якась сволота П'єр півроку мрочив голову якійсь Женев'єві і таки умовив її на весілля. Та коли молоді уже совали собі у бік опочивальні, з високим ліжком колишня П'єрова коханка Розанна
від розпачу запропонувала, щоб усі гості побажали молодим на цю ніч чогось виняткового і казкового, бо сама хотіла побажати П'єрові, щоб він не перестав її кохати. Та сталося навпаки, після тих побажань гультяй П'єр навіки забув розпусницю Розанну і до смерті любив тільки сухотну та багату Женев'єву. Баяніст Костя, відомий у Рокитному як ще та зараза, першим вискочив на середину шатра і загорлав: «Німець, чуєш, бажаю, щоб ти до ранку не виймав». Договорити не встиг. Тетянка ж бурнула в бешкетника весільним букетом і пояснила, поки дівки сміялися з Кості і казали, що раз весільний букет дістався йому, то тепер мусить женитися хоч на кобилі. Такі побажання треба казати на вушку. Кості закрутили носами, що за дурну наречена вигадала. Ніна Іванівна обвела поглядом мовчазних рокитнянців і попросила дочку: «Та йдіть уже. Оце всім миром бажаємо вам. Стривайте!» — почув розгублений Стьопка Марусин голос. «От я, приміром, маю що побажати молодим». Глянула на Тетянку. «То як? Можна?» Тетянка зашарілася, кивнула. Маруся пробиралася з-за столу до молодих, а за нею вже попідскакували дівчата і хлопці. Стьопка напружився вкрай. Поплентався за Тетянкою, став поруч із нею на виході з шатра. Ох, скоріше б ця морока скінчилася. Маруся підійшла до Тетянки і щось швидко прошепотіла їй на вухо. Тетянка вирячила очі та негарно так роззявила рота, наче від неприємної несподіванки. «Тетянко, а я бажаю...» На молоду вже чіплялася одна з подружок, щось шепотіла, сміялася. Маруся стала навпроти німця сумними очима, барбуляку прямо в душу. «Хочу і тобі, німцю, побажати». «Та бажай», – знітився, очі відвів. Сміхнулася, до вуха нахилилася. Щоби і не глянув у її бік, не те, щоби торкнувся. Прошепотіла гаряче: «Бо забуду. Навіки. Уже забула», – зітхнув Стьопка подумки. Дев'ять днів вікно, мов глиною замазане. Намисто скинула, мов гаряче. Молодим постелили в барбуляковій хаті, бо уперся, ні за що не хотів переселятися до Тетянчиної. Мало того, що ця чужа жінка поряд буде, так ще до чужої хати їм пнеться. Дратувався подумки, коли Тетянка обережно розповідала, як гарно та ситно буде їм у Тараса Петровича з Ніною Іванівною. «Хочеш, аби спився за півроку?» – відповідав. І врешті-решт бібліотекарка знайшла багато плюсів у перспективі жити в старій барбуляковій хаті. Не помруть, а там і старостенко новий дім дасть. У шатрі ще співали й гомоніли, коли Стьопа і Тетянка увійшли до чисто вбраної кімнати з новим дерев'яним ліжком на два спальних місця, які Ніна Іванівна власноруч обирала на базі кооп-спілки. Стьопка сів на край ліжка і враз протверезвів. «І що це я наробив?» Так часто закліпав очима, що аж довелося знімати окуляри і терти скло. «Як же хвилюється!» – жахнулася собі бібліотекарка. «Мабуть, ніколи ще жінки не мав, і тепер оце не знає, що робити». Подумала таке, і ще більше жахнулася. «А сама ж? Сама ж теж ніколи! Як же вони впораються?» Тетянка опустилася на м'який стілець біля ліжка, зціпила руки і нервово прошепотіла: «Такі дівки дурні! Оце побажали, щоб ми сьогодні дитинку зачали!»
Німець смикнувся, очі відвів. А Маруся Льощина? Маруся чого побажала? Тетянка напружено розсміялася. Та не буду казати. Та ні, скажи, наполягав. Та нащо? Це ж вона мені казала, а не тобі. А я, виходить, не при ділі. Стьопочко, не вражайся. Таку дурню побажала, що й казати соромлюся. Німець встав, витяг з кишені цигарку і сказав. Ну, тоді піду. Покурю. Бібліотекарка перелякалася. Та ти що, сором? Та стій, добре, добре, скажу. Стьопка покрутив у руці Пегаса, але не сховав. Знову сів на край ліжка. Тетянка ніякого засмикала край фати, видихнула, опустила очі. Сказала, коханця тобі, подружко, гарного бажаю, бо німець, мабуть, зовсім ні на що не здатний. Буде тобі замість меблів. Що? Стьопка аж цигарку впустив. Підвівся на місці, товчеться, а лють із соромом аж крутять усередині. Окуляри поправив. Піду, покурю. Тетянку, яка у піджак вчепилася, відштовхнув. Та чого це ти? Зараз повернуся. Стьопочку, не ходи, не кидай мене цієї ночі. Благаю, плакала. Нащо я тобі сказала, нащо? Я ж не вірю їй, і коханців заводити не збираюся, Стьопочку. Німець упав на край ліжка і сказав, горілки хочу. За хвилину молоді удвох сиділи на новому двоспальному ліжку і пили самогонку з великого бутля, бо горілка вся чисто була на столах, а у Стьопчиній комірчині тільки самогонка завалялася. От навчуся і буду кохати тебе до нестями, плуталася в думках молода. Щось ти мене усе обіцянками годуєш. Буду та буду, захитався молодий і впав на ліжко. Тетянка зміряла його поглядом, стягнула весільну сукню і впала поруч із Стьопкою. «Зараз же і буду», – завірила відчайдушно і сміливо. «Добре», – Стьопка припіднявся на лікті, не втримався, впав лицем на тетянчині груди і попросив. «Тетяно, а ти можеш з мене штани зняти?» Тетяна всадила німця на ліжко, і поки стягувала з нього штани, сорочку, він сміявся, як дурний. «Чуєш, оце ж я до тебе не торкаюся, правда? Не торкаюся. Ти сама усе чисто робиш, а я не торкаюся». Бібліотекарка роздягла молодого, повалила на ліжко, на тій же нервовій ноті покидала з себе все, що ще лишалося, впала поруч і прошепотіла. «Роби вже хоч як умієш. Роби, бо умру». Стьопка мотнув головою і придавив Тетянку до постелі. «Ого! Та який же ти важкий!» Здивувалася, бо на вигляд Стьопка скоріше горобцем здавався, ніж кабанюкою. Напружилась, очі заплющила, страшно, і раптом зойкнула від несподіваного гострого болю, замішаного на незнайомих раніших жаданні і майже тваринній похоті. «Брехала, стерво», промайнуло в голові, і бібліотекарка спробувала зосередитися на власних відчуттях, аби потім у деталях похвалитися перед рокитнянськими дівками, та хтивість запнула очі і відрубала думки. «Стьопочку!» тільки й проверещала. Маруся сиділа на шкіряному дивані і стискала в руках намисто з гірковського кришталю. «Марусю, годі скніти! Ти оце така неприкаяна, наче на тебе не нова хата чекає, а халабуда в степу. Збирайся уже, за годину машину підгоню!» не втримався Льошка. Він заскочив додому з току на хвильку, щоб перевірити, як жінка лахи докупи збирає, а вона сидить, як засватана, і прозорі камінці перебирає. Усі новоселе на руках устигли свої речі до нових хат попереносити, а Маруся тягне і тягне.
А що сьогодні за день? Вона йому. Середа. Аж зубами рипнув. У четвер переїдемо, відповіла. Камінці прозорі відкинула і пішла в кухню. Чому? За нею слід. У четвер на новому місці увісні свою долю побачу, каже. Якої тобі ще долі? А, чоловіка маєш, хату нову маєш, дитинка, сподіваюсь, буде колись. Чого тобі ще треба? Та не серця. Сковорідку на плитку кинула, газ увімкнула. За один день нова хата не завалиться. Один день, розлютився Льошка. Та ти мені другий тиждень голову морочиш. Завтра, завтра. Замовчала. Очима пропекла і почала цибулю шаткувати. А пропадіть ви усі пропадом, процідив Льошка і грюкнув дверима. На вулицю вийшов, у колгоспного бобика вскочив. Випити маєш, водія питає. Та ну, не знаю, правду казати начальству, чи збрехати заради власної безпеки. Давай уже, гримнув. І вста заковтнув. Поїхали. Маруся провела чоловіка поглядом, відставила сковорідку з плитки і пішла до кімнати. Біля вікна відчиненого стала. Місяць од дня стьопченого весілля минув. Місяць, як Маруся червоного коралового намиста не вдягала. Закинула світ за очі, кришталь на шию, як той зашморг. Думала звільнення, а воно щось. Оце у нову хату. З вікна лавки на вулиці не побачити. А німців ж. Щоб до відчиненого віконця дійти, 100 разів зі сусідами поздоровкатись треба. Де вже ту цукерку на підвіконня покласти? Сміхнулася сумно. Що там вигадувати? Не ходить німець під вікно. Як Маруся оженила його з горбоносою, так і перестав ходити. Забув. Правда, і в тому, що сама вікна майже не відчиняє. А воно й на краще. Хай так буде. Минеться усе. Минеться. Від вікна відійшла, кімнатку поглядом вимила. А й збиратимусь. Торби попідставляла, стала складатися. Як вечір упав, Льошка додому повернувся, на речі спаковані глянув, здивувався. Так що, переїжджаємо завтра? Я ж сказала. Повеселішав. Останні припхаємося. Люди вже горілку п'ють на входинах, а ми? І ми встигнемо. До чоловіка підійшла, принюхалася. А ти, бачу, вже встиг десь набратися. Привід був, збрехав. Не казати ж жінці, що розлютила до розпачу. То й лягай, а я ще гляну, раптом щось забула. Допоможу, пнеться, разом ляжемо. Разом так разом. Але до стінки повернешся і край, бо щось мене від запаху тієї горілки аж верне. Верне? Чого б це? А може дитинка буде? Дитинка? Засяяв. До Марусі підскочив, цілує, а вона відвертається, бо й дійсно щось зовсім зле. Льошка до вікна підскочив. Зараз як гукну на все село, хай знають, що у нас... Рукою на щось тверде на підвіконні наткнувся. О! «Цукерка!» Їй простягає. «Марусю, цукерку хочеш?» Око недобре примружила. «Викинь!» Об'їлася солодкого. Мабуть, і час гірке скуштувати. Хвилину подумала. «І вікно зачини. Буде ще усяка мошкара в вікна лізти». Німець бачив, як Марусин чоловік викинув у темряву цукерку, як зачинив вікно і загасив у кімнаті світло. А воно і на краще, пробурмотів, виліз з бузкового куща і поплентався до жінки. Минеться усе. У четвер зранку Льошка з двома товаришами перетягнув до вантажівки торби з речами, які-не-які меблі та посуд, гукнув Марусі. Залазь, вже їдемо. Ти їдь, а я пішки, відповіла Маруся. Чого мені кишки рвати у вашій машині? Точно, погодився Льошка. Бережи.
Люди горлянки рвали, щоб нову хату з газом отримати, а їй все одно. Навіть зайва вона їй, та нова хата. Навіщо? І от чоловік, як картинка, та любить її, любить, аж трясеться. Інша б от радості ноги йому мила та воду пила. А вона думала, що зрадіє, та серце противиться, веде Марусю все не шляхами, хащами. Зітхнула, пішла вулицею. Стьопка саме біг додому по цигарки, бо так жінка голову задурила, що забув куриво, а на роботі без пегаса, як без рук. Біля лавки і стрілися. Німець Марусю побачив здалеку, хоч і сліпий. Дочекався, поки підійде. «Здравствуй, Маруся!» «А, німець!» – сміхнулася. «І як? Гарну дівку я тобі знайшла?» Голову опустив. «Прости, Марусю, зрадив я тебе. Так вийшло. Прости!» Розсміялася. «От щуреня, прости, Господи! І що ти отут мені верзеш, зрадив? Та кому ти здався, нікчемо? Чеши до своєї горбоносої, і щоб до мого вікна на кілометр не підходив. Зрозумів?» «Зрозумів. І щоби...» «Та не серця, не підійду. Так воно, мабуть, краще буде». «Краще?» – аж задихнулася. «Он, виходить, як заговорив. А хто оце вчора цукерку мені на вікно кинув?» «Та прости». «Не прощу. Хочеш кинути тянку?» «Он як? Хіба дочекатися, поки дитя народиться?» «Що?» – у Марусі очі на лоба. «Так горбоноса уже й важка?» «Та кажу ж, прости!» Під ноги барбалюку плюнула і пішла геть. За крок зупинилася. «Щоби до нової хати не їхав! Геть ти мені під боком не потрібний!» «Добре!» Ще крок зробила. «Прощавай, Стьопо!» «Прощавай, Маруся! Живи собі гарно, а я тебе хоч здалеку любити буду!» Сміхнулася, долоню до грудей безпорадно притисла, ніби шукала щось. А нема намиста, сама від себе десь сховала. «Дивись мені, щоби любив!» – мовила і пішла геть. У четвер до ночі Льошка з Марусею розпаковували речі у новій хаті і так повтомлювалися, що вже не стелили чисте на ліжко в спальні. Маруся кинула матрац на підлогу у великій вітальні, поверх старе простирадло, подушки, впала і сказала: «Все, більше не можу, спати буду». Льошка спробував обійняти дружину, та вона ляснула його по руці і постановила: «Як вип'єш, так відразу забувай про мене». «Так учора пив, вивітрилось все чисто. Тобі вивітрилося, а мені тхне. Дай вікно відчиню». Встати спробував, а вона його за руку: «Хвать?» «Ні! Та тут Марусю фарбою тхне, а не горілкою». Він їй: «Дай відчиню вікно, бо повчадіємо». «Як боїшся вчадіти, то йди на двір і там собі мостися». Відрізала: «Не хочу вікна відчиненого». «Чудні твої примхи, їй Богу! То й при морозі тобі задуха, а то й влітку протягів боїшся. Бачили очі, що брали, тепер їжте, хоч повиласти». До стіни повернулась і затихла. Льошка покрутився хвилину-другу, вийшов на голий двір покурити. Як повернувся, дивиться, стогне Маруся у вісні, кидається, долоні до грудей прикладає. Пішов до вікна тихесенько, відчинив, свіже повітря впустив. «Ох, і чудні твої примхи, жінко!» – повторив. Марусі снився сон, наче перед ранком, коли стара ніч чіпляється чорними руками за дерева і хати, лякає сонце густим туманом, аби тільки не помирати. Заблукала вона у своїй кімнатці зі шкіряним диваном та дзеркальною одежною шафою, та так сильно заблукала, що стала гукати: «Гей, хто-небудь, відгукніться!»
Аж з туману баба стара простягнула до Марусі руки з пальцями покрученими, мовляв, ходи, ходи, не бійся. І от ніби ніколи не бачила Маруся тієї баби. Проте тулиться до неї, як до рідної, і все питає, де це я? Як мені до своєї кімнати потрапити? То діло непросте, баба їй. Мусиш мамці коралове намисто червоне віддати, тоді й повернешся. Мамці? Та нащо їй намисто? Стара вона намисто на шию чіпляти. Не твоє діло про це розпотяку. Коли? Та як ще малою була, нащо? Та хіба згадаєш? Баба Марусю від себе відштовхнула, у долоні вдарила, у тумані шафа одежна дзеркалом блимнула. Баба на дзеркало вказала. Туди, коти. Маруся озирається, аж на неї червона коралова намистинка котиться. Та усе більшою, більшою стає. А Маруся все меншою і меншою. І вже на малу Марусю велика, як гора червона кам'яна куля насувається, щемить, розчавить. Маруся закричала, відскочила. Куля повз неї прокотилася, зупинилася і вже знову на Марусю котиться, наче хто її гнівною рукою спрямовує. «Бабо, рятуйте!» – закричала. А баба як розсміється, коти, дівко. Боюся, так найми собі помічника, як така боягузка. Та де я його тут знайду? Туман он, де повсюди розлігся. Сама себе не бачу. Аж Орися від дзеркала до баби йде. Ой, киньте ви цю затію, прошу, бабу благає. Не забирала Маруся у мене намиста, сама віддала. Як посміла, закричала баба. Бо винувата, нитку раз розірвала, коралі погубила. Коралі погубила, страшно гримнула баба і вдарила Орисю по щоці. Проклята будь, проклята, проклята! Маруся розривалася, у маму вчепилася, та бабу благає. Не проклинайте, бабу, мою маму. Хоч і погубила коралі, та потім усе докупи зібрала, і нитку міцнішу знайшла. Он де стільки років ношу, так жодного разу не розірвалася. Баба очі зіщулила, у Марусині груди пальцем тицнула. А де ж воно? Де намисто? Куди діла? Маруся ще більше перелякалася. Сховала. «З шиї зняла!» – розлютилася баба. «А воно ж мені не хрест, щоб до смерті не знімати!» Баба раптом захиталася, сльозу тремтячою рукою втерла. «Так он чого я свого милого знайти не можу!» І оце, каже, та на очах молодшає. Дивиться Маруся, перед нею дівчина молода стоїть, сумна, очі сині, плачуть. Довгі коси розплетені. До мами озирнулася, спитати хотіла, та мама вже десь ділася. «Не бачила я твого милого», – прошепотіла Маруся. «Бо ж щаслива, а щасливі нічого навкруги не помічають», – дівчина їй тоскно. «Хіба я щаслива?» – зітхнула Маруся. «Он де серце весь час плаче». «А серце й від щастя плаче», – насторожилася дівчина. Та просить Марусю, віддай мені своє намисто. Тобі воно тепер зовсім не потрібне. Чому? Все одно душу закрила. Кохання не залетить. Щастя згасне без свіжого вітру. Віддай. Та бери. Чогось розгнівалася Маруся, з силою штовхнула велику, мов гора, червону кам'яну кулю до дівчини. Куля покотилася, підім'яла під себе дівчину і зупинилася уже після того, як розчавила її.
Маруся дивилася на недвижиме тіло, тряслася від жаху, та ноги не слухалися, і кроку ступити не могла. Аж раптом туман розсіявся, у відчинене вікно зазирнуло сонце, ніби тільки того й чекало. Маруся озирнулася, нікого, і тільки рідна кімнатка зі шкіряним диваном та дзеркальною шафою стала великою, мов світ. До дзеркала, здається, півжиття йти. Здалеку на себе у дзеркало глянула, на шиї намисто коралове, руку до нього приклала. Та що ж це? Аж хтось малий за поділ спідниці смик, озирнулася хлоп'я років 7. А ти хто такий? Всміхнулася. Мамо, серйозно мовило маля, оце більше не бався і намиста не знімай. Маруся хотіла присісти біля нього, та мала. Маля крутнулося і зникло. Маруся розплющила очі та сіла на матрасі. Дурне спало, дурне й наснилося, прошепотіла сердито. Німець слова дотримав, не поїхав до нової хати. Старостенько матюча гнув. Тетянка у такі плачі вдавалася, що цікаві сусіди ставали під парканом барбулякової хати, лузали насіння і билися об заклад, що певно німець почав жінку бити. Хоч тобі що? Уперся. Як хочеш нової хати, так будеш у ній сама жити, сказав тетянка. І я ж дурна думала, що він заради старостенкових обіцянок дати нову хату зі мною оженився. А він каже, оце тобі, жінко, мій головний доказ, що люблю тебе, як скажений. Плескають люди язиками, що через хату з тобою оженився. Так не переїду я до нової хати, не треба вона мені. Краще візьму в колгоспі матеріалів і батьківську відремонтую, як палац. «Та може бути», – розмірковували рокитнянці, спостерігаючи, як рудий німець усе вошкається біля хати. «То одне підправить, то інше до ладу приведе». Та за кілька місяців пліткувати про дивакуватого барбуляка стало нецікаво. До того ж, коли осінь занесло снігом, відразу у двох жінок животи повипиналися. «Марусю, Марусю, а ти кого хочеш?» – запитала вагітна Тетянка вагітну Марусю, коли якось перестріла її на вулиці. «Аби не руде!» – відрізала Маруся, а Тетянка усе розуміла по-своєму. «Дуже вже ти пихата, Марусько!» – розсердилася. «Ну то й що, що ми із Стьопкою не такі вже красені, як ти зі своїм Льошкою, а от дитинка у нас буде найгарніша, от побачиш!» «Таке дурне скажеш, сміх та й годі», – сказала Маруся, і Тетянка ще більше розгнівалася. «А у постелі ж який, мамо рідна, оце б і не відривалася від нього, ані на мить», – цокала язиком. «Уже й живіт випирає, вже й незручно, а він ото припаде до мене, люба моя, не можу без тебе, давай останній разочок». «Ох і брехлива ти, Тетяно!» Сумно усміхалася Маруся. «Це я брехлива?» – несла бібліотекарку. «Це ти і брехлива, і пихата, як ото на весіллі. Люди добра бажали, а ти на мого Стьопку наплювала, мовляв, ні на що не здатний. Зараз, зараза і все». Маруся Тетянку оком зміряла та спокійно так. «А чого ти бісишся, Тетянку?» «Мабуть, як ото німець з переляку у першу шлюбну ніч на тебе заскочив, так з тих пір більше й не заманиш до себе». «Та що ти верзеш?» – аж задихалася Тетянка. «Та на живіт показує. А дитинка звідки? Вітром занесло». «Та ти заздриш мені, Марусько, бо мене Стьопка так любить, що все село про це гуде, а твій Льошка...» Як зранку з хати вискочить, так до ночі собі роботу шукає, аби тебе не бачити.
Заблищали залізом Марусині очі. Брови серпом вигнула. То й дякуй мені, дурна, нащо ж ти мене багнюкою обливаєш, коли я тобі таке щастя дала? Ти? Тетянка ротом повітря хапає, а нема повітря, нема. А хто ж, старостенко? Розсміялася. Іди вже, а то ще народиш рудого посеред дороги. І пішла сама. Румунка пихата, крикнула її слід Тетянка. Та так крикнула, усі сили у той крик вклала. Ледь не впала, перелякалася. Ще не вистачило, щоб дитинка довчасно вискочила через ту Маруську пришелепку оту. Після тієї розмови з Марусією Тетянка так-сяк відсиділа до сьомої у бібліотеці і гайда додому. На диван сілася і так посиділа, поки Стьопка з бригади не повернувся. «А що це ти?» – здивувався, побачивши урочисту, мов на партійних зборах, дружину. «Сідай, Стьопочко», – мовила Тетянка демонстративно кволо. «Сідай, бо нема у мене сил до тебе підвестися». Стьопка насупився, на дружину з тривогою глянув. «Слаба? Давай по лікаря збігаю». «Не треба», – ще тихіше відповіла Тетянка. «А чого треба?» «Ні», – вперлася, – «спочатку сядь біля мене». Сів. Навіть грубою долоною по тетянчиній руці тонкій провів. «Ти як? Що з тобою? Дитинка штовхається?» «Та ні», – заплакала. «Серце розривається». «Чого це?» – зовсім заплутався. «Маруську Льощину сьогодні перестріла». Замовкла на чоловіка. Зирк сидить, супиться. «Ото диво! Це якби ти у ракетного слона перестріла, чи мавпу якусь?» – каже. «Краще б слона. Бо так ця Маруська нас із тобою образила, що аж жити не хочеться. Оце чекала тебе, чекала і думала собі. Краще вдавитися, ніж таке». «Та яке?» – Стьопка голову опустив, геть посірів. Тетянка йому в очі заглядає. «Сказала, що наказала тобі на мені оженитися». «Та ні, не те. Якось так сказала, ніби від себе відірвала і мені віддала». Підвівся важко. «У старих дівках лишилася, ніж на мого Стьопку глянула, бо ж так гордиться своєю красою, що й підійти страшно». Скривився, наче зуби ниють. «А їсти є?» Підхопилася, до чоловіка йде. «А скажи, що любиш? Скажи, бо щось я того слова ніяк не почую». «А їсти? Ну скажи, любиш?» Дружині в очі глянув, окуляри поправив. «Я тобі більше скажу, Тетяно. Одна ти у мене, чуєш? Одна на увесь білий світ. І ніби враз тихо стало. Наче тому світові білому вкрай важливо було почути, що нема у німці нікого. Ну, зовсім нікого, хіба що горбоноса дружина». Тетянка посміхнулася. «Це щастя яке», – подумала. Він гірко усміхнувся їй у відповідь. «Це ж горе яке!» – подумав. І щоби сльозами не вмиватися, повторив. «А їсти?» Підхопилася, заметушилася ще й щебече. «Зараз, зараз!» І борщу наварила, і картоплі насмажила, і ковбаску мати принесла. І оце зупинилася, очі хитрі, наче велику таємницю відкрила. «Штани твої складала, а у кишені дві цукерки шоколадні». Завмер, почервонів. «Давай сюди». Тетянка аж присіла. «Та нащо?» За руку вхопив, стис аж посиніла. «Кажу, віддавай». Розривлася, руку висмикнула, з кишені цукерки дістала і жбурнула на підлогу. «Та подавися!» Німець нахилився, цукерки підняв,
у кишені обережно поклав, під щола витер. Ось, усі гроші з кишені витяг, тетянці кинув. Купи собі тих цукерок, хоч на всі. А ці, замовк, почервонів. Колись фашист один мамі цукерку дав. Мене врятував, сам загинув. Тепер ось, дорогі вони мені, найдорожчі. Тетянка й собі почервоніла від роздратування. Меле чоловік, чорт нас що? Хіба каракум німецька цукерка? Та ту цукерку, яку німець дав, мабуть, уже з'їв давно. Не з'їв. А де? Ніде, розсердився. Давай вже їсти. Бо за твоїми балачками усі кишки проскручувало. Маруся забула дивний сон, наче й не було його ніколи. Мляво поралася в нові хати, та Льошка не ображався. Хай дитинку береже, а хату він сам облаштує. Щодня приходила Орися, і все щось несла і несла зі старої хати в нову. Мовляв, отак ти, доню, гарно збиралася, коли переїжджала. І миску забула, і капці старі не взяла, і рушники нові у шухляді лишилися. А оце під диваном коробку з-під взуття знайшла, сказала одного разу. Відкрила, а там цукерок повно, наче їх хто там роками складав. Усміхнулася. Ох, і балує тебе, чоловік. Викинь, мамо, ті цукерки, відказала Маруся. Старі, тепер зовсім негодящими стали. А поміж цукерок на мисто коралове веде Орися далі. З кишені вийняла, на стіл поклала. Мабуть, шукала. Маруся біля мами до столу сіла, на мисто важке долонею погладила. Ох, і скучила я за ним. Оце майже рік не ношу, а кожного дня рукою по грудях все шукаю свої коралі. От і носи. Не носитиму. Ох, ці мені примхи! Орися до намиста руку простягнула, прибрати хотіла. Каже, добре, назад покладу. Маруся намисто вихопила, до грудей притисла. Та ні, хай у мене буде. От би й згадати Марусі дивний сон. Та ні. Повела мати у малу кімнату, де вже і візочок стояв, і дитяче ліжечко, і пелюшок зо два десятки. «А чого ж усе рожеве?» – спитала Орися. «Бо донечка буде», – впевнено відповіла Маруся. «Хто зна, купили б жовтих пелюшок чи білих, і дівчинці підійшло б, і хлопцю», – сказала розсудлива Орися. «Анжелікою назву», – притулилася до мами Маруся. «Жінка така була, сама красива, усі чоловіки від неї божеволіли, а вона кульгавого та шаблею порубаного любила». «Прости, Господи», – перелякалася Орися, – «оце ти своїй дитині такого чоловіка бажаєш». Наприкінці березня у районному пологовому будинку Маруся народила вправного, міцного хлопчика, і тільки він випорхнув на руки акушерки, і та радісно оголосила хлопчик, спробувала підвестися з крісла, впала, але прошепотіла. «Не плутайте мене, дівчинка!» Хлопець, акушерка піднесла тремтячу живу. «Чи не раді?» «Чоловік умре від радості», – прошепотіла. Чогось приклала руку до грудей, слабо усміхнулася, а акушерка поклала малюка просто Марусі на груди. Маруся подивилася на біле личко з чорними оченятами та такими з чорними кучериками, обережно торкнулася дитинки. «Оце, синочку, ти тепер моє намисто». Акушерка розсміялася. «Це точно! У мене двійко, близнюки! Уже по 20 обом, а й досі сидять у мене на шиї. Та нічого, чоловік є, піднімете». За тиждень після Марусі Тетянка прямо у бібліотеці народила руду дівчинку.
Звісно, що не спеціально цілилася, щоб серед книжок мучитися. Ще за місяць до строку пішла у декретну відпустку та іноді заглядала до бібліотеки, аби розтлумачити школярці Маринці, яка взялася після уроків у бібліотеці підробляти, як вести облік книжок, формуляри складати і берегти книжки від пожежі, бо ж були у Рокитному такі собі читачі, які прямо із цигарками намагалися в бібліотеці тирлуватися. І в той день заскочила, навіть ухопилася за стос зданих читачами книжок, аби віднести їх на полиці. Три кроки зробили, мамо, перелякалася, на підлогу опустилася, ну все, помру. Не померла. Поки прутка Маринка вихором змоталася до Ніни Іванівни в школу, потім до фельдшерсько-акушерського пункту за медсестрою Наталею та в контору, бо голові колгоспу геть усе треба знати, Тетянка уже змирилася з обставинами, лежала на підлозі за бібліотечною стійкою і намагалася дихати так, як написано у розумних книжках. Ніна Іванівна і медсестра Наталя прибігли якраз у ту мить, коли Тетянка натужилася і без зволікань та болю за кілька хвилин народила галасливу дівчинку. «Ой, побіжу в голові, скажу, що дівчинка», – зраділа школярка Марина. «А Стьопа? Стьопа вже знає?» – спитала Тетянка. Вона ще лежала на підлозі, встати боялася, хоча змогла б. Медсестра вже загорнула руде дівча у простирадло, дала Тетянці в руки. Тетянка всміхнулася, і оце вдруге за життя стала такою красивою, що не помітити цього було просто неможливо. «Стьопа? Який Стьопа?» «А, німець! Ой, про нього я забула», – призналася Маринка. «Так бігом!» – наказала Ніна Іванівна, і дівча дременуло чим душ. Стьопка саме сидів у тракторі, дивився у весняний степ, курив, як та зараза, і думав, що треба було свого часу їхати на навчання, бо все одно Маруся стала далекою, як зірка у небі. А на навчанні, може, хоч би якось забув про неї, витяг з кишені цукерку, подивився, зітхнув та сховав. «Дядьку Степане!» – загорлала за його спиною Маринка. Озирнувся. «Ти що, здуріла? Який я тобі дядько? Мені ще й 30 нема». «А як же мені вас звати?» – розгубилася Маринка. «Степаном зови», – відповів. «А чого треба?» «Нічого, у вас донька народилася. У бібліотеці», – засміялася. «Мабуть, страх розумною буде». І побігла. Німець зіскочив з трактора, гукнув дівчинку. «Стій!» – забормотів. «Страх, страх! Отож і воно!» Маринка озирнулася. «Чого вам? Іди сюди, спитаю щось по секрету». Підійшла. Німець почервонів і тихо запитав Маринку. «А ти її бачила?» «Кого?» – не зрозуміла. «Ну, дівчинку малу, що народилася». Маринка весело замотала головою. «А як же?» – німець почервонів ще більше і ще тихіше запитав. «А ніс у неї з горбом чи...» «Та ні, маленький симпатичний носик, їй-бо, не брешу!» «Оце діло!» – повеселішав німець і побіг до бібліотеки. Льошка так пишався народженням сина, що насторожений Марусин настрій списував на важкі муки, що випадали їй під час пологів. «Лежи, лежи, не вставай!» – крутився вужем. «Зараз бабів гукну! Хай з онуком бавляться, а ти сил набирайся». «Для чого?» – питала Маруся. «Для життя». «А, ну хіба що?» – погоджувалася, та день у день ставала все сумнішою. Здавалося, нічого, крім сина, її не радує. Льошка нову угорську стінку припер, диван з кріслами, а вона лише знизала плечами, мовляв, «Та й що?» – і знову донемовляти. «Як же назвати тебе, синочку, щоби не наврочити?» Мучилася, бо вже й місяць минув, як мале плаче, а вони ніяк йому ім'я не придумають.